Так, ну, не дивлячись на відключення світла і всілякі негаразди, які літять на нас з усіх боків, я все ж спробую записати оцей фрагментик, який чомусь, я не знаю, чому насправді, я не записав тоді, коли писав основний лекційний курс. От, хоча він, ну, дуже красиво на нього ложиться, є таке слово. Ну, коротше, дуже красиво вписується. Задача про максимальний підмасив. Ми її розглядали тоді, коли розглядали метод декомпозиції, як один з прикладів. От, насправді, по-перше, в цій задачі історія дуже цікава. По-друге, протягом її розв'язання насправді можна продемонструвати усі методи, ну, такі потужні, які використовуються для побудови алгоритмів. І по-третє, метод декомпозиції дає алгоритм, який не є найкращим. Навіть з точки зору асимптотики. От, і динамічне програмування дає алгоритм, який майже оптимальний. І от зараз ми будемо про це говорити. Ну, власне, сама постановка задач. У вас є масив. Ну, ми його якось схематично ось так зобразимо, да? І нам треба знайти такий його підмасив, тобто такий інтервал від І до Й, у якого сума часу буде максимально можлива. Чи то ми шукаємо сам такий підмасив, чи то просто значення цієї суми. Ну, для простоти будемо поки що казати, да, що ми шукаємо. Значення максимуму суми від І до Й усіх чисел А, де у нас індекси І і Й прибігають від одиниці до Е. От. Значить, цю задачу запропонував Ульф Гренандер в рамках досліджень в області розпізнавання образів, насправді. І оригінальна задача, вона двовимірна, так? Бо це були матриці зображень, от, і треба було розпізнавати, здається, цифри, от, і відповідно шукав, ну, тобто є картинка, да, у вигляді квадратної матриці піксельованої, і шукався такий регіон, який більше схожий на цифру конкретно, так? От. І щоб краще розуміти задачу в двовимірному варіанті, Гренандер запропонував її спочатку в одновимірному варіанті і почав дивитися, що можна зробити, так? Тобто які будуть підходи до її розв'язання. Ну, по-перше, є певні аналітичні властивості, які одразу треба розуміти. Ну, які? Ну, по-перше, якщо всі числа в масиві додатні чи навіть невід'ємні, то відповіддю буде весь масив. Так, сума всіх елементів тоді буде найбільшою. Я це буду тут окремо виписувати. Да, тобто, якщо для довільного К у вас всі елементи невід'ємні, то відповідь це весь масив. Ну, воно дійсно більш-менш очевидно, як мені здається. Якщо у вас всі числа у масиві від'ємні, навпаки, то відповіддю буде, в залежності від формулювання задачі, або один елемент, який за модулем найменший, так,
Значить, ну, найменше за модулем, насправді він буде максимальний за абсолютним значенням, так? Або це може бути порожній масив, якщо формулювання задачі це дозволяє. У порожнього масива сума елементів дорівнює нулю за означенням. Ну і відповідно, якщо всі числа тут від'ємні, то порожній масив з нульовою сумою, можливо, буде найбільшим цим все. Значить, дивіться, щоб дозволити порожній масив, треба ось тут дозволити однакові індекси. Да, ну, звісно. Здрасте, Рома. От, да. Якщо ми дозволяємо тут однакові індекси, то тут буде сума, да, від більшого до меншого, чого не можна робити. Ось. Але не завжди задачі таке дозволяють. Тобто не завжди для вас порожній масив взагалі несе якусь інформацію. Ну, відповідно, тут будуть певні нюанси. Робимо, дозволяємо. Ну, я буду за помовченням вважати, що порожні масиви не можна, да, що ви повинні щось змістовне повернути, а потім внесемо певні модифікації, щоб це дозволити. Ну, отже, тепер за цим багажем знань. Да, тобто, тепер ми розуміємо, що задача несе нетривіальний зміст тоді, коли у вас є додатні від'ємні числа одночасно в масиві. Так, треба її вміти розв'язувати. Що ми найперше дивимось на brute force. Brute Force задає нам еталонну оцінку згори. Да? Тобто алгоритмів, які працюють гірше за Brute Force, треба одразу викидати на смітник. Значить, дивимося, що нам каже Brute Force. Нам треба перебрати усі пари індексів. От. І потім порахувати усі суми. Пара індексів і йод. Так. АІ плюс 1. Ну, от я. Блін, погано зробив. Погано зробив. Давайте верну, як було. Ну, щоб тут була сума DJ. От. А порожні масиви ми дозволимо іншим способом. Вибачте. Тобто тут тоді, якщо просто поставити кому і дозволити довільні індекси, то ми візьмемо себе при і строго більше за йод. Ось. Ось так. О, тепер красиво. От. Ну, так дійсно простіше, щоб не перевантажувати цими випадками. Так от, дивіться. Ну, порахувати усі суми і потім знайти серед них максимально. Це, здається, інтуїтивно зрозуміло, як воно працює. Так. Значить, яка складність у нас буде? Значить, ну, по першому пункту, у вас пар індексів c за n квадрат. Ну, боже, квадрат, це n по 2, так? Ну, вважайте, що це овід n квадрат, так? Щоб порахувати усі суми,
ну, складність в додаваннях та порівняннях, очевидно, да, адитивну складність тут будемо рахувати. Ну, взагалі кажучи, тут операції і мінус йод, і можна точно порахувати, да, перебираючи всі пари індексів, скільки саме додавань ви будете робити. Але мені настільки ліньки це зробити, що я скажу, що тут буде не більше, ніж n додавань, тому що їх буде не більше, ніж n. От. І це нам дасть загальну складність о від n в кубі. От. Тобто brute force є кубічним алгоритмом. Так, перебір пар плюс деяка кількість додавань. Насправді тут буде не тета, а о, якщо я не помиляюсь, якщо точно порахувати. От, ну, тим не менше. N в кубі асимптотично. Так, щодо брутфорсу, є у вас питання? Нема. Чудово. Так от, сам Гренандер, як автор цієї задачі, він розумів, що брутфорс занадто складний для постановки. Чому? Тому що оптимальний алгоритм, да, ну, повинен наближатись до нижньої границі складності, а нижня границя складності – це O від N. Ну, щоб знайти максимальний підмасив, вам треба просканувати всі елементи масиву. Так? Ну, це N операцій. Тому, мабуть, було б бажано асимптотику більш наближену до n мати, ніж до n в кубі. От. І, власне, він запропонував хінт. Я не знаю, чи він перший до цього здогадався, чи він якусь, ну, ідею іншого дослідника чи дослідниці запропонував. От. Але це, ну, в тому ж розпізнаванні образів дуже ходова ідея. От. Тому я її зараз розповім. Фактично, це перегін обчислень з часу у пам'ять. Знову той компроміс, на який в мене часу нема. Але я все одно розповім. Тож ми переганяємо складність у передобчисленні. Значить, яким чином? Ми рахуємо допоміжні суми. Значить, це сума усіх елементів від одиниці до k. Обчислення цих сум займає всього лише n операцій. Да, чому? Тому що ми S1 це буде просто перший елемент вашого масиву, а потім кожне SK плюс 1 це насправді буде SKT плюс K плюс перший елемент вашого масиву. Тобто загальна складність n операцій. Навіть n мінус одна операція, тому що першу S-ку ми не рахуємо. От. А далі, власне, значить, кожна сума це треба взяти суму від 1 до j і відняти суму від 1 до i мінус 1. Так. Тобто ми фактично беремо масив, і щоб знайти суму елементів на ось цьому проміжку, ми беремо суму елементів на цьому проміжку і віднімаємо суму елементів на цьому проміжку. І це буде одна операція замість не більш ніж n, як ми в минулому випадку малювали. Так? Тобто у вас залишається передобчислення,
Так, вам вимагається N-1 операція. І потім, власне, обчислення. Тобто тут треба пробігтись по усіх індексах. І зробити одне віднімання. Ну, знову таки, пробігтись по усіх індексах це з n по 2, але тут насправді навіть менше, тому що якщо і дорівнює 1, то ми такі штуки вже порахували на першому етапі. Тобто там навіть менше, ніж це з n по 2. Тому я напишу, що тут буде ось така кількість пар. Ну і загалом часова складність такого алгоритму буде просто o від n квадрат, а не від n в кубі. Але чим ми за це розплачуємось? У нас з'являється просторова складність. Нам потрібна пам'ять. Ну і треба от рівно n насправді аскомірок для збереження цих сум. Ну, ми напишемо o від n, тому що кожне число також може займати в собі якусь кількість байтів, умовно кажучи. От. Тобто, дивіться, був часовий брутфорсовий алгоритм зі складністю n в кубі. Ми взяли собі трішечки пам'яті, і часова складність перетворилася в n квадрат. От, і ось ця шняга з тим, як ну, оптимізовувати обчислення, тому що чому вона взагалі можлива? Тому що у вас багато оцих додавань при брутфорсі будуть однаковими, і ви їх будете багато разів переобчислювати. Тут ми намагаємось від цього відійти. Тут ми намагаємось зберегти тільки ті додавання, які необхідні, і виконувати їх по одному разу. От. От, власне, з такою ідеєю Гренандер і почав виступати, розповідати її на всяких семінарах. От. Штука, ще раз скажу, сам підхід сам по собі він достатньо потужний. От. Він і для двовимірного випадку дозволяє адекватно це порахувати. От. Ну, з такою спритомною складністю, скажімо. От. І в інших задачах він також має місце. Згадайте, ми з вами китайську теорему про остачі розглядали. Там треба було багато всяких модулів переобчислювати. От. Ми ж там робили так само, так? Щоб не робити багато однакових множень, ми їх заганяли в якесь передобчислення, а потім комбінували між собою. От. Так, скажіть, що я вас питаю? Да, Макс? У мене було питання трохи по цьому більш ранньому запису, там, де очевидні властивості. А другий пункт, коли менше дорівнює нуля. А якщо у нас декілька елементів масива утворюють, ну, будуть нуль, то ми все одно беремо тільки один? Ну, у нас не є задача повернути максимально довгий інтервал з максимальною сумою. Нам, в даному випадку нам просто значення максимальної суми треба повернути. Так? А, тобто самої суми. Окей, да. Поняв. Тобто в трохи більш складному варіанті треба ще повернути сам інтервал, так? Ну, тут тоді алгоритми треба просто доповнювати ще зберіганням усіх індексів, де ти знайшов ось цей максимум. Ну, От. Так. Ну, в такому випадку або ти повертаєш довільний той інтервал, на якому в тебе сума максимальна, або в задачу вводяться ще якісь додаткові умови. Тобто, скажімо, це повинен бути найкоротший інтервал, чи найдовший інтервал, чи інтервал, який знаходиться найправіше. Ну і відповідно Я до цього зрозумів. будеш модифікувати алгоритм. Додаткові модифікації. Добре. Дякую. Спочатку додаткові умови, а потім додаткові модифікації. От. Це ж як з сортуванням, пам'ятаєте? Там є умова, що однакові елементи при сортуванні зберігають взаємний порядок, а є умова, що не зберігають. І різні алгоритми по-різному працюють. Да? Мерж-сорт виконує цю умову, так? А квіксорт не виконує. От. І це треба просто розуміти тоді, коли ви будете застосовувати ці алгоритми, чи важлива вам ця властивість. Так.
Так от, значить, виступав Гренандер, боже, я забув де, в якомусь американському університеті з цією задачею розповідав. І інший американський математик Майкл Шамос. Запропонував одразу ж алгоритм на основі методу декомпозиції. І ми, власне, його розглядали в лекції про метод декомпозиції як один з прикладів. Тому я зараз просто схематично нагадаю. Значить, що каже Шамос? Що ми беремо масив і розбиваємо його навпіл, так? І тоді максимальний підмасив буде або повністю ліворуч, і вам треба викликати цю саму задачу тільки для лівої частини масиву. Або він буде повністю праворуч, вам треба викликати дану задачу тільки тепер для правої частини підмасиву. Або він буде проходити через середину. Так? І ось ці підмасиви, які проходять через середину, ми їх легко можемо знайти. Чому? Тому що вони розбиваються на ліву частину і праву частину, і сума буде максимальною. Тоді, якщо ліва частина буде максимальна серед усіх можливих, а це будуть частини, які починаються з цього індексу і йдуть до якогось індексу сюди. Тобто, фактично, це ось ці суми СК, ну тільки не з першого індексу, а з останнього індексу, так? Вони рахуються лінійно. І так само і в праворуч. Починаєте з першого індексу і додаєте, поки не знаходите максимум. От. Відповідно, в нас що виходить? Дві задачі. Задачі, підзадачі навіть, да? Розміра n навпіл. Так. Потім пошук цих зелених. Максимального зеленого. Підмасива. І, власне, вибір максимальному з трьох кандидатів. От. Що тут ми будемо мати 2 tn навпіл складність. Тут складність буде O від n, насправді навіть не O, а t там. От, тому що ви повинні пробігти всі елементи масиву, щоб порахувати всі можливі суми. От. Ну і вибір максимуму, там два порівняння треба зробити, так, щоб знайти цей максимум. От. Звідси випливає, що складність у нас буде оцінюватись рекурентою ось такого виду і за головною теоремою. Вибачте, без поваги пишу. Буде у нас n на лог n. Тобто ми знову покращили роботу нашого алгоритму. Неправильно кажу. Ми запропонували інший алгоритм для розв'язування нашої задачі, який має кращу складність. Так? Алгоритми-то різні. Причому ідеї насправді використовуються такі самі. Так? Тільки, які самі? Ренандер запропонував ось ці обчислення, так, щоб зекономити на додавання, щоб не додавати одночасно усі числа по багато разів. Але йому було потрібно зберігати всі ці проміжні обчислення, ну, тому тут з'являється пам'ять, так, якась. Шамос використовує ту саму ідею, але тепер нам не потрібно зберігати ці значення, нам потрібно брати серед них максимальне. Тому взяли пробіглість, порахували максимальне. Так? Тут так само взяли пробіглість, порахували максимальне.
Звісно, коли ви будете розв'язувати підзадачу ліворуч, скажімо, так, от, ви і також будете ділити навпіл, будете бігати туди-сюди і, здається, додавати ті самі числа ще по якусь кількість разів. Але це настільки знехтовно впливає на складність, що можна на це піти. Так, що воно вам фактично не буде збільшувати складність. От. І пам'яті не треба, тому що ви просто обрали максимум ліворуч, обрали максимум праворуч, додали їх, ну, от, власне, зробили те, що вам потрібно. От. Ну і от це вже алгоритм, який почав претендувати на застосування, так, якесь. От. А потім задачу побачив, знову-таки, на якомусь семінарі, ще один американський математик. Я буду казати, що він Джозеф Кадене, але можливо він не Кадене, а Кейден. От. Тому що хто його знав? Прізвище в нього так пишеться. І він там щось за хвилину, подивившись на те, що запропонував Шамос, побудував алгоритм на основі динамічного програмування. Ну, по-перше, чому взагалі воно тут спрацювало? Тому що, знову-таки, як це було видно у попередніх алгоритмах, тут нам потрібно виконувати багато разів одні ті самі обчислення. Тобто задача структурується у підзадачі, які починають сильно перекриватись між собою. А це такий одна з явних ознак, що динамічне програмування спрацює. Тільки треба його правильно сформулювати. Так? І, власне, що сформулював Кадене? Нам треба на кожному кроці слідкувати за максимальним підмасивом не там, на якомусь інтервалі, а от на конкретно від інтервалі від 1 до заданого k. Так, тобто ми, ну, як напівінваріант, так? Чи навіть просто інваріант. Це значення. Максимальної суми підмасива. Та що ж таке? Виду А1К на кроці К. Тобто ми слідкуємо за ось цим максимумом. Да? Відповідно, k починає пробігати від 1 до n. Коли ви дійдете до n, в вашому інваріанті буде значення максимального підмасиву усього масиву. Так? От. Добре. Значить, от наш масив. Значить, ось тут стоїть індекс k. І десь тут у нас є якесь число S, яке зберігає максимальний так, трішечки вам неправду сказав. Нам потрібно два інваріанти. Це S, яке зберігає максимальний підмасив на інтервалі від 1 до k. І ще окремо значення максимальної суми підмасиву серед
інтервалів. Виду ІК. Тобто тих інтервалів, які завершуються конкретно в поточній клітинці. Ось. От якось ось так ми її позначимо. Да? Оце буде в нас А. Це С. Це А. Тобто ще раз, в С ми зберігаємо максимальний підмасив серед усієї частини, яку ми розглянули. А в А ми зберігаємо максимальний підмасив серед усіх підмасивів, які завершуються саме в конкретній клітинці К. От. І далі переходимо до клітинки К плюс 1. Значить, на інтервалі від 1 до К плюс 1, які будуть підмасиви? Це будуть підмасиви, які не завершуються в клітинці К плюс 1, і ви їх всі вже розглянули на попередньому етапі. Ви вже знаєте, який там буде максимальний за сумою підмасив. Так? Але у вас з'являються нові підмасиви, які треба розглянути. Це будуть підмасиви виду від І до К плюс 1. Тобто це конкретно підмасиви, які тепер завершуються в клітинці К плюс 1, в оці новій. І серед них треба знайти максимальний і порівняти з тим максимумом, який був. Якщо воно більше, то поміняти, відповідно, так? А які з них будуть максимальні? Значить, фактично, у вас буде один зовсім новий підмасив, який складається з однієї цієї клітинки. От. І будуть підмасиви виду А від І до К, і потім ще К плюс 1 додається до них. Так, я позначив літерою А, це погано, а в мене для масивів нехай буде літера Б. Так. От. Ну так от, оці підмасиви від І до К ми вже розглянули, ми знаємо, що там максимальна сума – це Б. Тепер до всіх цих підмасивів додається новий доданок значення у точці К плюс 1. Та, Макс? Ми тільки що перепозначили А на Б, це ж ця А, яка треба перепозначити на Б. Ти абсолютно правий. Як це? Я не слідкую за літерами. І знову не слідкую за літерами. Так. От. Так от, я ще раз кажу, серед усіх підмасивів, які завершуються в клітинці К плюс 1, значить, от буде підмасив, який просто складається з клітинки К плюс 1, він абсолютно новий, ми його взагалі не розглядали. От, і будуть підмасиви ось такого виду, так, там, які насправді це старий підмасив від І до К, плюс новий доданок К плюс 1. Значить, якщо до всіх цих сум, які тут були, додати один доданок, ну, максимум збережеться. Бо всі суми синхронно зсунуться чи то вгору, чи то вниз, в залежності від того, доданок додатній чи від'ємний. Тому ми що робимо? Значить, це буде просто сума. Сума, я сказав. На. Від І до К. Плюс окремо А К плюс 1. От. І тоді Б треба поміняти на максимум із Б плюс А з номером К плюс 1 і просто А К плюс 1. Так. А потім нашу максимальну суму, ну, треба поміняти на старий максимум, чи ось новий B, який ми щойно порахували. Може, він більше буде. І все. І на цьому алгоритм завершується.
зараз його навіть псевдокодом випишу, так? Тобто ми починаємо з чого? З S. Значить, ну, треба починати з мінус нескінченності, тому що 0 може не бути найменшим значенням. Так, а B можна і нулем почати, тому що він нічого для нас не робить. Так, далі. Пробігаємось по усіх елементах масиву. Давайте не і. І, власне, робимо те, що в мене написано. Да, спочатку оновлюємо B. Це буде максимум із B плюс AK і AK. Так, потім оновлюємо S. І на виході повертаємо. Все. Складність тета від n. Вам треба пробігти, ну, зробити n кроків, на кожному кроці ви робите одне додавання, максимум одне порівняння, і тут максимум ще одне порівняння, тобто три операції адитивні. От, і все. І пам'яті не треба, пам'ять тільки B і S, дві змінні. Даром. По великому рахунку, це звичайна, ну, брутфорс трошки модифіковано, ну, чуть модифікований. Ну так, не про кожен алгоритм можу сказати, що він трошки модифікований брутфорс. Ні, дивись. Ну, він просто використовує там, грубо кажучи, використовує чуть більше пам'яті. Ну, не те, що використовує пам'ять, не те, що. Ну, наскільки я зрозумів, Давай так, в він брутфорсі там оцей все алгоритм обчислюється. оптимізує обчислення, так? Значить, брутфорс, ну, у нас немає чіткого значення, що таке брутфорс, але ми казали, що брутфорс це алгоритми, які розв'язують задачу безпосередньо за значенням, так? Тобто, в означенні сказано, що треба обрати максимальний серед усіх підмасивів. Значить, переберемо усі підмасиви, порахуємо для кожного те, що треба порахувати, серед них оберемо максимум, так? Оце брутфорс. А тут ми не перебираємо усі підмасиви. Ми структуруємо обчислення таким чином, щоб нам не потрібно було перебирати усі підмасиви. Так? Тобто ідея Кадане, да, вона була в тому, щоб рознести ці дві змінні, да, щоб не просто максимальний підмасив на інтервалі шукати, а ще й розглядати окремий підклас підмасивів, от, з якого потім будуть добудовуватись нові підмасиви. Тобто це оця оптимальна структура підзадач. Коли, щоб розв'язати наступну задачу, треба знати декілька попередніх. От, і тоді можна просто, ну це висхідний насправді алгоритм, ви починаєте з першого елементу масиву і добудовуєте до всього масиву повністю. От. Але саме за рахунок величезної оптимізації обчислень, бо фактично навіть у Шамоса, да, в методі декомпозиції, не зараз, коли у вас є оцей логарифмічний складник, він чому в нас є? Тому що ви все одно на кожному кроці робите якісь обчислення, і ці обчислення повторюються. Я кажу, вони не так суттєво повторюються, як в брутфорсі, але все одно повторюються. І от їх накопичується ось така кількість приблизно. Так? Тут фактично кожен підмасив розглядається один раз. Так? А для обчислення кожного підмасиву використовується одна операція, і вони пачками одразу за цією операцією розглядаються, тому що якщо він вже на кожному кроці не є максимальним, то ми до нього не повертаємось ніколи. Ми розглядаємо тільки ті підмасиви, які дійсно претендують на максимальну суму. От, якось так. Я не знаю, чи я переконав тебе, що це не зовсім брутфорс. Тут.
Але, власне, ми завжди виграємо в складності саме за рахунок того, що ми оптимізуємо обчислення. От там, де є багато однотипних, навіть не однотипних, а однакових обчислень, треба шукати способи їх оптимізації. І фактично, ось ці наші три методи – це різні способи оптимізації обчислень. Да? Гренандер використовував класичний метод перегинки часу в пам'ять. Нащо рахувати одне і те саме багато разів, можна порахувати один раз і потім ним користуватися. Так? От. Але вимагає пам'ять, ну, для того, щоб зберігати ці передобчислення. От. Чамос використовує метод декомпозиції, тому що задача має, ну, оптимальну структуру підзадач. Так? Тобто ви можете її звести до підзадач меншого розміру і відповідно скористатись тим, що на кожній ітерації у вас в рази буде зменшувати складність, і це дозволяє вам більш ефективно побудувати обчислення. От, а Кардане просто знайшов, як обійти і цю умовність, так би мовити. От, і одразу шукати те, що треба, просто відкидаючи от всі гілки дерева рекурсії, в яких точно не треба заходити. Власне, на цьому динамічне програмування і побудовано. От, якось так. Рома, дай мені зелений сигнал, якщо не дає. Ну, добре. Нехай так. Макса? Ну, у мене було питання, можете, будь ласка, розшифрувати, що це написано? Це К в мене таке. Ну, Так, типу К інтервал це. від І до К. Ну, це я Тобто у пояснював нас. ось цю шнягу. Тобто у нас оце якась І та клітинка, оце К та клітинка, К Да. плюс перша. Да. Ну, тут так і написано. Ну, У просто нас ще від раз. І тої до К тої має бути К мінус І клітинок, ні. Ні, це я індекси показував, це я не довжини показував. Ну, ще раз, ми коли розглядаємо інтервал від одиниці до К плюс 1, то тут всі підмасиви будуть які? Підмасиви в інтервалі від одиниці до К. Так, ми їх Так. розглянули на попередній ітерації. І підмасиви, які завершуються в клітинці з номером К плюс 1, тобто ось такі підмасиви. Так? Окей. От. І ось ці підмасиви, які завершуються в клітинці К плюс 1, знову-таки, є окремий підмасив з однієї цієї клітинки. І є підмасиви, які розбиваються на підмасиви, які завершуються в клітинці К, і до яких просто додано нову клітинку. Так? І Типу, як ми підмасиви, які ми. отримаємо ці підмасиви, я зрозумів, да. Так. От. Тобто ми фактично побудували ну, дерево не дерево, ну, граф обчислень, так скажімо. Да? Як будувати усі можливі підмасиви. Так? Берете старі підмасиви, додаєте нову клітинку, одержуєте нові підмасиви. От. Ідея обчислень, ну, оптимізація обчислень була саме в тому, що ми просто от масиви, які не завершуються в поточній клітинці, ми про них забуваємо. Тому що вони вже оброблені, нічого, ніякої корисної інформації з них ми більше не візьмемо. Вся корисна інформація зберігається ось тут. Ну, от якось так. Ну, наче зрозуміло. Тільки ще отут це однакові S і різні. Ну, Понял. типу, в тебе S це максимальний підмасив на інтервалі, Да. так? Ну, якщо B буде більше, то ти поміняєш свій максимум. Бо ти А знайшов Б ми під беремо з А нашої. B... Це попередній крок, типу, я так розумію. Ні, це вже оновлене B. Максимум. Тобто ти Окей. розглядаєш всі підмасиви, які завершуються в цій клітинці, так? Знаходиш максимальне значення такого Ну да. підмасиву, і це нові підмасиви, ти їх ще не обробив, так? Тому якщо ти знайшов там більше значення, треба оновити загальний максимум. Добре. Потім Наче. переходиш до наступної клітинки, розглядаєш всі підмасиви, які завершуються в цій клітинці, це нові підмасиви, шукаєш серед них максимум, оновлюєш загальний максимум за необхідністю. І ще такий момент, що тут же, що ми коли шукаємо максимум, то
Ми порівнюємо з підмасивом з однієї клітинки, чи як це? Ні, це підмасив з однієї клітинки, а це підмасиви з двох і більше клітинок, тому що вони складаються з останньої клітинки і якогось інтервалу ось тут, який завершується в клітинці номер К. А максимум А, ну серед да, всіх цих якщо у нас тут інтервалів ми були вже знайшли. якісь від'ємні значення, то у нас, якщо тут, наприклад, додатні, то воно ж обріже, зрозуміло. Наче я поняв. Окей. Добре, дякую. Так, ну і останнє.